Я Юрій Андрухович, прозаїк, поет, трохи перекладач. Перебуваю тут у стінах бібліотеки Гете-інституту в Києві. Беру участь у дуже цікавому проєкті, який запропонував Гете-інститут в Україні. Він називається «Блок лектура». Я спробую розповісти трошки про деякі книжки німецькомовні, ну, власне кажучи, створені переважно німецькими авторами, яких от мені особисто дуже не вистачає в українському перекладі, і я мрію побачити їх колись перекладеними і виданими українською мовою. Щиро кажучи, за деякі з цих текстів я охоче взявся б особисто і помучився б із ними. Ось, але поки я дозрію до цього стану, може це тривати ще дуже довго, так? Тобто я хотів би цим своїм виступом заохотити наших українських германістів ще раз згадати про те, якою непересічно великою, потужною, могутньою є німецька поезія, передусім 20-го сторіччя. І не тільки вона не закінчується в ньому, є ще і видатні постаті наші сучасники. Чому я вибрав саме поезію? Тому що хотілося трошки побути на боці слабшого. Ось у цьому випадку, коли ми говоримо про ось перекладацькі і видавничі можливості України, вони насправді, на жаль, не такі вже й потужні, щоб дозволяти собі таку розкіш. Тобто, я хочу сказати, що є надзвичайно багато дуже цінної і потрібної нам німецькомовної прози. Але мені здається, проза завжди може себе якось там захистити. Вона протурує собі дорогу. Натомість поезія набагато крихкіша. Поезія це справді вже розкіш. Ну, от я хотів би, щоб ми собі все-таки дозволяли іноді і розкіш. Не тільки оцю важку таку систематичну щоденну роботу над великим прозовим текстом, але і спалахи оцього ліричного неможливого, так? І тут лише поезія створює такі можливості для українських перекладачів, які візьмуться за ці надзвичайно складні поетичні тексти. Ну, ось першою я хотів би назвати оцю антологію Menschheitsdämmerung, яка, власне кажучи, дослівно мала би перекладатися «Сутінки людства» або «Присмерки людства». Якщо б я взявся за її українську версію, то я запропонував би таку назву близьку до цієї, але вже свою перекладацьку, я назвав би це «У присмерках людства». Це найавторитетніша і найвідоміша, вона просто славнозвісна антологія, документ такого поетичного явища, як німецький експресіонізм. Ця антологія має власну легендарну історію. Її упорядник, також поет, також експресіоніст Курт Пінтус, який включив свої вірші також до цієї антології, вперше видав її 1919 року. А минулого року виповнився столітній ювілей, відколи цю антологію перевидало одне з найбільших, найавторитетніших видавництв уже на той час – Rowohlt Verlag. Вона, несподівано для всіх, стала загальносуспільним явищем. Від 1920 року, я не знаю, десятки перевидань. Цей період насправді призупинився лише в часи
націонал-соціалізму, зрозуміла річ. Зрештою, 1933 року антологія «У присмерках людства», називаємо її так, теж підлягала спаленню і була спалена, належала до цього списку книжок на автодафе. Але всього станом на кінець минулого сторіччя, тобто на 1999 рік, вийшло сумарно 164 тисячі примірників цієї антології. Тобто можна сказати так, що німецькі шанувальники поезії читають її постійно, але не тільки вони. Її, вона стала явищем ширшим, ніж просто поезія. Ну і це, мабуть, не випадково, тому що в ній зібрано, ну, зокрема, такі видатні імена, як Готфрід Бен, Йоганнес Бехер, Іван Голь, Ельза Ласкер-Шюлер, Георг Тракль, Георг Гейм та інші. Тут усього 24 поети. Оригінальне видання цієї антології також супроводжувалося графічними портретами багатьох із поетів, виконаними художниками-експресіоністами того часу, серед них Егон Шіле, Оскар Кокошка. Ось, тобто це справді документ. Я забув згадати про те, що дуже характерний також підзаголовок цієї антології «Симфонія Юнгстер Дійштунг» – симфонія найновішої поезії або поетики, або симфонія найновішого віршування. Найцікавіше те, що нині, 100 років фактично по тому, як ця книга побачила світ, це віршування значною мірою сприймається як найновіше. І нам в українській поетиці дуже не вистачає оцієї наповненості. Тобто наші викладачі в університетах, якщо досі ще є такий курс, як зарубіжна література 20-го сторіччя, то безумовно згадують ось цей німецький експресіонізм як одне із центральних явищ літератури, зокрема в період між Першою та Другою світовою війною. Але якщо їхні студенти захочуть ближче ознайомитися безпосередньо з текстами, то вони знайдуть лише деякі переклади поезії Тракля, деякі переклади Готфріда Бенна, ну, більше, можливо, десь Йоганнеса Бехера, але жодної збірки, нічогісінького. 1925 року у столиці тодішньої радянської України, в Харкові, вийшла спроба антології, а це були переклади російською мовою. Антологія називалась «Молодая Германія». Я ніколи не тримав її в руках, але можна десь там записати в актив, що все ж таки в Україні колись хтось ставив собі таке завдання. І мені здається, що це велика прогалина. І прогалина не тільки у фахівців, які вивчають німецьку чи європейську загалом літературу, її історію, але й прогалина в нашому поетичному середовищі. От, тому що тут усі видатні, усі надзвичайно потужні. Це поезія, писана кров'ю, емоціями. Це поезія, в якій дуже багато Першої світової війни, в якій страшенно багато болю і відчаю. Але на завершення я трошки ще зупинюсь на оцьому ключовому слові «Демерунг», яке в назві. Воно має значення, зрештою, наше українське присмерк передає те саме. Воно може означати рівною мірою той час, коли сонце вже майже сіло і наближається темрява ночі, але воно також може означати той час, коли сонце от-от встане і наближається до нас світанок. І Курт Пінтус, який упорядковував цю антологію, її
безумовний незаперечний творець, він, звичайно, пам'ятав про обидва ці значення, і в цій назві вони відбилися. Мені здається, нам дуже не вистачає такої антології в українському перекладі. Я згадував, говорячи про присмерки людства, згадував, звичайно, Готфріда Бенна, один із центральних поетів німецького ХХ століття. Взагалі, я вперше зіткнувся з цим іменем, коли на початку нульових років часопис, берлінський часопис «Літературен» провів опитування серед актуальних, важливих, молодих поетів нової Німеччини, об'єднаної Німеччини, на тему їхнього героя в німецькій поезії ХХ століття. Це було таке голосування. І усі були страшенно здивовані, що в цьому голосуванні переміг Готфрід Бен. Тобто не Рільке, наприклад, чи, скажімо, не Брехт, не, знову ж таки, згадуваний Йоганнес Бехер, а саме Готфрід Бен. І це було щось таке, що дуже хотілося якось аналізувати і пояснювати, чому так, чому саме він. А я думаю, саме він, тому що це поет виняткової долі. Ну, поетична доля – це взагалі таке химерне поняття, але саме в випадку з Готфрідом Бенном його безпосередня професія і його поетичний талант переплилися в неймовірно химерний і цікавий спосіб. Тобто за освітою лікар, причому з доволі широким колом своїх наукових медичних зацікавлень, від, скажімо, психіатрії і аж до патологій, таких проблем, як, скажімо, цукровий діабет в армії кайзерівської Німеччини. Він на цю тему написав дисертацію. Готфрід Бен провів довгі роки, працюючи патологоанатомом. Свої вірші він писав паралельно зі своєю лікарською практикою. А його лікарська практика полягала, даруйте, переважно в розтині уже неживих людських тіл. Тому проблематику смерті Готфрід Бен розглядає в нетрадиційному аспекті. Так? Тобто поети дуже багато пишуть про смерть, вони увесь час пам'ятають про неї, але вони завжди при цьому шукають порятунку в якихось духовних аспектах. Натомість у Бенна це надзвичайно висока і сильна поезія, яка дуже вражає, але яка подає фізіологічну поезію, фізіологічний аспект цієї смерті. Цей поет, який народився 1886 року, а помер 1956, тобто прожив 70 років рівно, не міг не мати складної долі. Це зрозуміло, тому що на його життя випали обидві світові війни і епоха націонал-соціалізму, в якій він дуже суттєво помилився, тому що він привітав прихід НС до влади в Німеччині, а ця влада йому віддячила тим, що з 1938 року заборонила будь-які публікації. Він, зрозуміла річ, належав до цього дегенеративного мистецтва з точки зору нацистських ідеологів. І це було його щастя, на мій погляд, що вони його заборонили і в такий брутальний спосіб виштовхнули. Я думаю, що Бен дуже болісно прозрівав. Його новий ренесанс настав аж по закінченні Другої світової війни. І наприкінці 40-х, у 50-ті роки, на старості літ, він повертається. В нього відбувається такий дуже бурхливий камбек. Він отримує найголовнішу літературну нагороду Німеччини – Георг Бюхнер Прайс. Тобто це можна назвати таким другим народженням Бенна. Тому що в цей період він змінює свою поетику. Тобто це зовсім інший Бен, але в той же час
той самий. Ми і впізнаємо його, і в той же час бачимо, наскільки він змінився там, скажімо, у своєму томі, який називається «Статичні вірші». Я мріяв бачити її в українських перекладах, і я досі не бачу. Це буде надзвичайно складне технічне завдання. Я просто вірю, що серед нас знайдеться такий віртуоз, який цю пружність, цю силу Беннового вірша переконливо передасть українською.